Владу 10, мешкає у Саксаганському районі. Дізнався від дорослих про висадку дерев. Прийшов допомогти. Мені подобається садити дерев'я, тому що це екологія, дає нам воздух. Ну і красиво. Подобається ходити в воєнній формі. Я підтримую Україну, воєнних. Я хочу бути солдатом. Сьогодні у місті за ініціативою начальника військової адміністрації пройшов День довкілля, що об'єднав десятки тисяч криворіжців. Олександр Вілкул взяв участь у роботах в сквері на вулиці Космонавтів. Великою командою разом з мешканцями висаджували дерева. Сьогодні огромне кількість криворожан, десятки тисяч, вийшли для того, щоб зробити свій город красивее. Это и работники коммунальных предприятий, и бюджетной сферы, и просто жители домов вышли в свои дворы, поддержали промышленные предприятия, потому что мы криворожане, потому что мы хотим, чтобы наш город был самым красивым, потому что мы верим в победу. Вот точно лучше что-то сейчас сделать своими руками для своего города, чем сидеть и сходить с ума в социальных сетях. Поэтому большое спасибо всем тем, кто присоединился. Я уверен, что все будет хорошо. Слава Кривбасу, слава Україні! Криворіжці наводили лад на прибудинкових територіях, прибирали парки та сквери, території комунальних закладів і місця відпочинку. У роботі взяли участь працівники комунальних підприємств, шкіл, лікарень, промислових підприємств, міського і районного виконкомів. Саксаганська толока також пройшла результативно. Сьогодні працювало на теренах Саксаганського району більше 8 тисяч чоловік. Була залучена техніка, яка і допомагала прибирати, яка і вивозила сміття з території району, а також були задіяні водовози, завдяки яким сьогодні ми висадили більше 100 саджанців на території парків та скверів району. Саме в сквері Космонавтів сьогодні було висаджено більше 50 саджанців дерева сумах. На території району було задіяно великих 5 локацій. Це взагалі це були сквери та парки. Сквер Співдружності, сквер Юність, сквер Квітка Кривбасу, сквер Космонавтів, сквер на території мікрорайону Гірницький. Усі учасники акції об'єднуються в думці. Все буде весна, все буде перемога. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.